На ЮА Житомир, випуск новин. Мене звати Дмитро Поліщук. Вітаю. Житомирянин Олексій Котвицький вилікувався від гепатиту С. Нині він керівник одного з підприємств. Як чоловіку вдалося подолати хворобу, він розповів нашим кореспондентам. Також про наслідки та лікування хвороби нам розповіли медичні працівники. Деталі у сюжеті. Я дізнався сам лише у 25 років. Мені було 25 років. Перший раз я здав аналіз і оказалося, що в мене є гепатит С. І зараз мені 43 роки. Тобто і не було можливості почати лікування, тому що з того часу було дуже дорого. Це треба було приблизно, може, 15-20 тисяч доларів. І велика радість на сьогодні, на 2019 рік, що 3 роки назад я безкоштовно почав своє лікування від гепатиту С. І всього 4 місяці я лікувався, пив таблетки, і не було ніяких проблем на самом ділі. Тому я вважаю, що сьогодні великі досягнення. Людина навіть може себе лікувати, тому що доступність є. За 15 тисяч гривень можна вилікувати себе. На сьогоднішній день я абсолютно здорова людина. Небезпеку становлять для населення серед вірусів, які сьогодні відомі у світі, основні 5 видів вірусів. Гепатитів – це А, Б, С, Д і Е. 2 з них – це А і Е. Це гепатити з найменш такими небезпечними проявами. Вони ніколи не призводять до хронізації, але, на жаль, вони призводять до гострого початку і періоду і дуже неприємності, тому що вони протікають як кишкова інфекція. Тобто з всіма клінічними проявами, з вираженою жовтяницею, з інтоксикаційним синдромом, з лихоманкою та з порушенням шлунково-кишкового тракту. Передається вони, зазвичай, ці 2 віруси фекально-оральним шляхом, тобто через забруднені руки, їжу та воду. Що стосується парентеральних гепатитів Б і С, зазвичай гостра форма гепатиту Б, вона протікає так само гостро з проявом жовтяниці, але в 95% вона самовиліковується. І пацієнти з гострою формою, якщо немає порушень імунітету, через рік вони самостійно виздоровлюють. Якщо це є коінфекція з дельтавірусом, а вони бувають інколи в супроводі, то ці гепатити, на жаль, мають дуже тяжкий перебіг, і він призводить до фульмінантних форм, тобто до летальних. Такі гепатити дуже тяжкі, зупинити їх неможливо майже. Вони викликають порушення печінки, некроз клітин печінки з проявом печінкової коми. Тому найперша профілактика гепатиту Б – це є вакцинація. Вона доступна, вона входить в безкоштовну вакцинацію для дитячого населення і входить в календар щеплень. Це захворювання, яке передається по крові. Так, кожен пацієнт безкоштовно може пройти це обстеження у свого сімейного лікаря. Щодня від вірусного гепатиту вмирає стільки осіб, скільки вмирає за рік від СНІДу. Обласний перинатальний центр отримав від Європейського командування Збройних сил Сполучених Штатів Америки гуманітарну допомогу вартістю у 1 861 тисячу гривень. Про це розповів головний лікар обласного перинатального центру Юрій Вайсберг. За його словами, допомога включає як міні-електростанцію, до речі, першу у перинатальному центрі, так і різні побутові речі. Це дизельна пересувна електростанція, має вона 100 кВт. Практично нова, вона пропрацювала 35 годин за свій вік. Кошти, за які можна її сьогодні придбати, це десь біля 3 мільйонів гривень стоїть така станція сьогодні на ринку в Україні. Такої станції у нас на сьогоднішній день в нашому закладі не було. В місті, коли виключається електроенергія, повністю зможе забезпечити електроенергію наш центр. Операційні, пологові зали, інші міста, де потрібна буде термінова допомога. Сушильні машини, вони будуть білизну висушувати. Чиста білизна і чистота – це наша, скажімо, це так має бути у нас в центрі. Ми відходимо від
стерильних рук, ми приходимо до чистих рук. Сьогодні ми повністю забезпечимо, змінимо навіть ті машини, які стоять в сусідньому залі. Бо пральна машина, їх автомати 16 штук, плюс 40 холодильників, які вже відділені, плюс дві морозильних камери. Ми починаємо новий поштовх для покращення биту. І сьогодні ми маємо 1000 простирадл, ми маємо 750 рушників, ми маємо сьогодні подушки, ми маємо покривало і електроплити, це і посуда. Все те, що потрібно для сьогодні для биту наших пацієнтів, які знаходяться в нашому центрі. Ліжка, які підуть в реанімацію акушерську, оглядові крісла, які також підуть в відділення, шкафи, стерилізатори, м'який інвентар, на який практично нам не виділялись кошти вже на протязі 5 років. Все безкоштовно, починаючи з цих машин, закінчуючи доставкою. Гуманітарна допомога йшла з складу Збройних сил Сполучених Штатів Америки в Італії, там у них склад, морем до Одеси. З Одеси вагонами було переправлено це все в Київ, і з Києва вже на контейнеровозах 6 морських 40-футових контейнерів приїхали до нас на таможню. На це біля 2 мільйонів гривень ми отримали гуманітарну допомогу від штабу Збройних сил Сполучених Штатів Америки в Європі. Кожного року у нас є декілька гуманітарних проєктів по всій території України, які фінансуються Міністерством оборони США. Цей центр, ця клініка є нашим партнером з давніх часів. У 2008 році у нас тут був проєкт з відновлення фасаду та приймального приміщення. У 2012 році були передані машини швидкої допомоги, і зараз у нас була можливість завести гуманітарну допомогу, майно. Постійно є в роботі декілька проєктів, заплановані, ті, котрі йдуть наразі, ті, які плануються на майбутнє. І протягом року у нас є 3-4 таких випадки, як зараз з вами, коли ми можемо пишатися тим, що ми допомагаємо. Це всі новини на цю годину. Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. А також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Далі про погоду. Побачимось. За інформацією синоптиків, завтра у Житомирі та області буде хмарно, можливі опади. Вітер західний – до 2 метрів за секунду. Температура повітря в області – вночі від 15 до 17 градусів вище нуля, вдень від 21 до 24 тепла. У Житомирі вночі – від 16 до 18 вище нуля, вдень від 22 до 25 із позначкою «плюс».